Подарунок для бойовиків до новорічних свят підготували українські армійці, які боронять позиції на Маріупольському напрямку, змайстрували їм ялинку. А виготовили зі снарядів і гранат, які щодня прилітають з боку окупантів. Матеріали для роботи зібрали за 40 хвилин і вийшло дерево заввишки 2 метри. Тепер планують передати цей подарунок. Ми вирішили зробити ялинку зі всього того, що прилітає в наш бік зі сторони російського окупаційних військ. Тобто, як бачите, боєприпаси, які використовує протилежна сторона, як і заборонені мінськими домовленостями боєприпаси, так і не заборонені, але вони є. І це буквально збиралось, ну так, на протязі десь хвилин 40 сьогодні. Слава Україні! Героям слава!